Сьогодні о 3:30 ранку в садовому товаристві «Мічурнець» спалахнув будинок. Навколо ні доріг, ні сусідів. Лише старі покинуті будинки та хащі. За вказаної адреси було направлено рятувальників 26 та 14 державних пожежно-рятувальних частин на двох пожежних автоцистернах. Досить тривалий час пожежі мала вільний розвиток в результаті затрудненого проїзду до місця пожежі. Вогонь рятувальникам вдалося локалізувати лише о 5 годині ранку, а повністю загасити пожежу о 6 годині 10 хвилин. На місці пожежі було виявлено тіло загиблого хлопчика 2008 року народження. Постраждала також і бабуся дитини. Літня жінка отримала опіки, кінцівок і тулуба другого ступеня та від госпіталізації відмовилась. Інші мешканці будинку не постраждали. Попередньо встановлено, що у будинку знаходилося 4 особи. Це його бабуся 45-го року народження, її співмешканець 50-го року народження та двоє її онуків 2004-го та 2008-го року народження. Наразі тіло направлено для проведення експертного дослідження, а працівниками поліції розпочати досудове розслідування за попередньо правову кваліфікацію, передбачено частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Пожежа охопила 40 квадратних метрів. Будинок з усіма речами всередині вигорів повністю. Причини займання встановлюються. Євген Клусовський, Олена Мухіна, Олег Каплій. Цей день.